Розпочнемо знайомитися з майбутнім тривалим часом англійською мовою Future Continuous Tense. Його ми вживаємо тоді, коли ведемо мову про дію, яка буде відбуватися, тривати у майбутньому часі у певний момент або ж протягом певного періоду. Стверджувальне речення Future Continuous Tense. Будується за допомогою додавання до іменника або ж займенника допоміжних дієслів «shall» або will, причому «shall» ми застосовуємо з першою особою однини або ж множини, а will у всіх інших випадках. Хоча у сучасній англійській мові можна застосовувати у всіх випадках лише допоміжне дієслово will. Після допоміжних дієслів іде дієслово «to be», перекладається як бути. Але воно застосовується без частки to, хоча і в першій формі в інфінітиві. Після ж «be» маємо додати дієслово. Це основне смислове дієслово. Воно стоїть у першій формі, також без частки to і. З закінченням IN. Розглянемо цю конструкцію на прикладі двох речень. York». Завтра у цей час я буду летіти до Нью-Йорка. Отже, ми плануємо, що завтра, тобто в майбутньому часі, у певний період я буду летіти до Нью-Йорка. Отже, буде відбуватися тривати певна дія. Відповідно, ми кажемо: This time tomorrow, уточнюємо час, а потім ставимо займенник I. До нього додаємо «shall» допоміжне дієслово. Далі дієслово to be без частки to, просто be, а також дієслово «flying». «Flying» – це форма дієслова to fly. З якої ми прибрали частку to і додали закінчення IN. Далі ж речення закінчується фразою to New York. Отже, this time tomorrow I shall be flying to New York. Завтра у цей час я буду летіти до Нью-Йорка. Друге речення Don't disturb me in the evening. I'll be studying for exam. Пам'ятаємо, «I'll» – це скорочення від I will. Перекладається це речення. Не турбуй мене ввечері. Я буду готуватися до іспиту. Отже, на початку речення ми уточнюємо час. У майбутньому увечері не слід здійснювати якусь дію. Адже я буду готуватися до іспиту. Не слід мене турбувати, адже I'll be studying for exam. Отже, увечері. Буде тривати протягом певного періоду часу, певна дія. Підготовка до іспитів екзаменів. Отже, ми кажемо спочатку уточнення, уточнення часу. Don't disturb me in the evening. А далі, власне, що буде відбуватися у цей час, у цей момент? I'll be studying for exam. Бачимо займенник I та допоміжне дієслово will. Разом «I'll». Далі дієслово to be без частки to. І слово «studying», що утворене від дієслова to study вчитися без частки to із додаванням закінченням in. Речення закінчується фразою for exam. Ще раз. Don't disturb me in the evening. I'll be studying for exam. Не турбуй мене ввечері. Я буду готуватися до іспиту.